прийшли тут до мене підтримати друзі з нашої команди, зробили мені інструктаж, як це правильно робиться. Я взагалі думав, що мені Альона пояснить, як там, що його, куди робити, але я думаю, що і сам. Я і сама не знала, що ти будеш робити, сонечко. Так я ж тобі кажу, що я буду робити, давай мені настанови. Так скільки, скажи, будь ласка, скільки ти повинен? Ну, от дивися, всі, що тут є, я повинен вдягти. Тут їх 10, причому різного розміру. Оця сама мала, ці середні, це сама велика. 10 голок різного розміру, і Алекс повинен продіти в унитку їх, так? Наступна рубрика, ми будемо шити, напевно, гудзики, я комусь просто зараз роблю таке. Ну, ти знаєш, я хочу тобі сказати, що не тільки я вважаю, що це легке завдання, а й 81% наших глядачів, адже вони сказали, що так, ти з легкістю це зробиш. Проте 18% все ж таки сумнівається. Ну, ти знаєш, останнім часом ти завжди програвав. Думаєш, у мене дві руки ліві. Ну, побачимо, як воно піде, тож якщо вже... Дві руки ліві? Ну, так. Ну що, ми готові? Так? Давай, три. Ну, дурнику. Три, два, один. Розпочали. Так, все, значить, тут, в принципі, все як в печиві. Покрути, влизни, бульжни, молоко, так. Ой, скільки разів ти? Ну, давай, так. Так, скільки разів давай треба лизнути, ти мені скажи. Алекс, ні, давай так. О, як час, прошло. Бачите? Я тобі зараз роблю кольє. Тим більш в нього гарний Альон, я тобі зір. Зараз... Ага, ага, гарний зір. Так. Ні, ну можливо, да, можливо, зір тебе не дуже гарний, проте я знаю, тобі що зараз ти роблю кольє. Лінзи. Чуєш? Я тобі і зараз зі твоїми зроблю... слюнями? Ні, з моїми голками. Давай. Ні, ну я ж правильно роблю чи ні? Ну що ти смієшся? Я просто не знаю, покажи, може, як треба. Я твою нитку більше не буду лизати після того, як ти вже 20 разів її облизнув. Це ж просто нитка, чого ти? Це ж тільки нитка, чого ти хвилюєшся? Ну, звичайно, скажи мені, будь ласка, як часто ти взагалі? Я бачу, що ручки в тебе тремтять, а ручки... Та треба відпустити просто. Секрет вдар, вдачі це гарно облизнути. Ну все вирізати. Ж таки правда, да? Це скажи, правда. Алексу, як часто взагалі ти це робиш? Ну, ти знаєш, я в школі ходив на ці курси. Я в школі не ходив із ходив хлопчиками. На курси, я із дівчатками ходив на курси кроки шиття. Так, ми тому, шили подушки, мене... сорочку та робили пиріг з салатом. Так, пам'ятаєш, що ту прикольну сорочку я тобі показував? То я її купив на секунді. Так, дивись, я тобі зараз красиво зроблю. Якщо ти вдома в тебе порвались шкарпетки, я їх викидаю одразу. Ти їх викидаєш. Або я просто дарую комусь. А якщо в тебе порвались штанці, що ти робиш? Я рву далі, і це в тренді. Добре, а якщо в тебе порвалась сорочка? Чия? Своя. Так в мене немає сорочок. Ні, ну Алекс, не серйозно, що не буває такого, що в тебе рвуться речі? У мене буває таке, що речі просто зникають, якщо чесно. Та що ж таке, ну, не стоїть. Тож ти ніколи не шив і не так не робив, так? Якщо чесно, а як правильно це називається? Пап'є-маше. Ні, коли голку в нитку, як це називається? Цей процес? Так. Ну, не знаю. Ну, я, як бачу, просто в мене немає проблем попадати цією штучкою в цю дірочку. Бачиш, це дійсно, ну, просто. Я не знаю, як це називається процес. Вдягання нитку на голку. Вдягання голку на нитку. Що не ясно? Ні, ну, я чула, що деякі, там, російською кажуть, засіліть. Проте я знаю, що засіляють людей в квартири. Так, або а котів. А я знаю історію, коли засілили кота, а вона позакривала двері і не вона пускала хазяїв. Ну, а кішка. Вона переписала хату на кота. Так, ну, не відволікаємо. У нас залишилося... Ні, ні. Дай мені 10. 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, тут нічого немає. 2, 1. Я пропоную тобі приміряти цю прикрасу. Ні, ні, тільки на себе, тільки на себе. Да ну як же я жіночу, подивіться, яка краса. Ти її так облизував, давай на себе. Голки танцюють, тут реально 10 штук, я мені здається, що виконав завдання. Дивись, дивись. Де ви ще побачили танцювальні голки? Ну добре, Алекс виконав завдання і 81% були праві, коли казали, що він це зробить. Так, він давай. Це, ну, він це зробив. Просто тобі личить. Ти знаєш, як я перша жінка, коли от у них клики на сілі. Ну, не перша жінка країни. Далеко не перша, проте, напевно, одна з найкращих жінок однокласників. Допомагали мені в цьому конкурсі. Так, спасибі, я дійсно вмію облизувати нитки, вдягати їх на голки. Круто. Так, ви знаєте, дуже Алекс довів, чим краще облизувати, тим краще виходить. Так, головне правильно лизнути, все.